В рамках чергової ротації зведений загін працівників поліції Тернопільщини вирушив захищати цілісність країни та охороняти правопорядок на територіях Донеччини. Детальніше про це у сюжеті сектора комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. В рамках чергової ротації зведений загін працівників поліції Тернопільщини вирушив захищати цілісність країни та охороняти правопорядок на територіях Донеччини. Це перша цьогорічна ротація зведеного загону тернопільських правоохоронців. У службові відрядження бійці вирушили добре підготовлені та забезпечені усім необхідним. Як і зазвичай, провести правоохоронців прийшли керівники та колеги по роботі, друзі та рідні. Більшість 30 працівників органів та підрозділів поліції області вже несли службу на сході, тож вони добре усвідомлюють відповідальність, яка на них покладається, та готові ділитися власним досвідом з новобранцями. Зміну тернопільським поліцейським здадуть черкаські колеги. Відповідно до вас, перша вимога – це дотримання законодавства, дотримання законів України, дотримання моральних людських якостей при виконанні службових завдань, збереження власного життя, життя своїх товаришів, дотримання сухого закону, і хай Бог вам допомагає. Побажав легкої служби бійцям і керівник Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Кожного разу приходжу і вас проважаю з усвідомленням того, що ви є гарантом спокою наших родин, які перебувають тут, на Тернопільщині. Ми розуміємо, що ту нечисть ми маємо зупинити там, і допоки ми будемо там боронити наш край, ми будемо мати запевнення в тому, що наші родини, наші дружини, наші діти на території Тернопільської області можуть жити спокійно, ходити в школу і жити мирним життям. Укомплектувати аптечку бійців необхідними ліками та спецзасобами допомогли керівники Тернопільського державного медичного університету. Зараз йде черговий зведений міліцейський загін на схід, і от ми на території кафедри знайшли змогу забезпечити, докомплектувати аптечки наших міліціянтів деякими виробами медичного призначення. Зокрема, ми вклали туди носогорловий повітряпровід, вклали дуже хороший жгут СВАТ, який мінімально тромбує тканини, гарно забезпечує зупинку кровотечі, вклали гігроскопічну малю в вакуумній упаковці для тампонування рани, косинки, марлеві пов'язки, спиртові пов'язки, гумові рукавички. Я думаю, що ці вироби доповнять аптечки, які вже є в наших міліціянтів, і допоможуть їм врятувати своє життя в випадках, якщо виникне якась загроза для життя. Але сподіваємося, що все буде добре. Підтримку необхідними речами, субпродуктами та засобами гігієни забезпечили бійців і волонтери громадської організації «Схід та Захід єдині». До них долучилися і тернопільські підприємці, котрі допомогли з продуктами харчування. Всім необхідним те, що потрібно нашим хлопцям. Зараз від'їжджає 30 чоловік. Це продукти харчування, це пельмені, вареники, голубці, крученики, лазаня, якісь теплі речі, носки, нижнє бельє. То, що все хлопці замовляли, ми предоставили. Це цілий бус повністю десь в районі 700 кілограмів буде передано хлопцям, ті, що зараз їдуть. Сьогодні, як і завжди, традиційно ми зробили кілька ящиків з продуктами, тому що розуміємо, що нашим бійцям треба допомагати. Якщо вони відстоять мир і лад конституційний там, значить ми будемо спокійно і наші діти жити тут. Хочеться подякувати сьогодні тим людям небайдужим, які допомогли зібрати хлопцям всі необхідні речі, тобто і медикам, значить, медичного університету нашого, які забезпечили практично всім медичні аптечки, всім необхідним, також волонтерам «Схід-Захід», які привезли чимало продуктів. Хочеться подякувати також, в принципі, на сьогодні хлопці всім забезпечені від форми, нову форму всім видали, зброю. Тобто практично ніяких потреб в чомусь, щоб чогось не вистачало, такого немає. Лишилось просто з честю і совістю нести службу. Після теплих обіймів і щирих побажань працівники тернопільської поліції вирушили у службове відрядження.